12 січня всі учні української двомовної програми у місті Шервуд Парк, що в Альберті, взяли участь у святкуванні Старого Нового року і Меланки. Цей святковий концерт присвячено 125-ї річниці поселення українців у Канаді. The idea for this concert came about when Pani Kukaretska contacted me in mid-August, and she sounded very rested. And she said she was interested in getting all of our students in the Ukrainian bilingual program from kindergarten all the way through to grade 11 together to celebrate the 125th anniversary of Ukrainian settlement in Canada. В нашій школі цього року 9, 10 і 11 класи якраз слухали курси української мови. І так сталося, що була група учнів, які були дуже музичні і дуже любили співати. Так що ми заспівали 3 пісні. Одну традиційну «Во Вифлеємі» коляду, другу «Їде Бог на санях», таку сучасну коляду, а третю взяли за основу пісню пікардійської терції «It's a kind of magic» або «Богдан». І тоді змінили слова, які повністю були змінені, щоб підпадати під концерт Святого Миколая. І вони заспівали ту пісню в акапелу. І щось створили таке досить унікальне. Я думаю, що і вони були задоволені, і їхній вчитель, і також їхні батьки. Мені дуже приємно, як директор школи, щоб ми могли зібратися як ціла програма. Ми зійшлися і разом святкували Різдво і Новий рік.